На зв'язку ми вже маємо Ярослава Лисенка, це боєць батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Пане Ярославе, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Радий приєднатися. Вітання, слава Україні. Героям слава. Ну, не можу не почати нашу розмову із того, що сьогодні маєте професійне свято, якщо можна це так назвати. 26 березня – День Нацгвардії України. Бажаємо вам якомога швидше вже повністю повернутися додому, так, як і всім нашим захисникам і захисницям. Ну, і, звісно ж, здоров'я на фронті – це дуже важливо. Дуже дякую. Навзаєм вітаю і вас цим святом, і всіх побратимів, які з квітня минулого року стали нам ще більш ріднішими, тому що ми добровольці, ми стали нацгвардійцями. В принципі, не жалкуємо, тому що дійсно, мабуть, це перша і найефективніша ланка, яка скоро буде дійсно переведена повністю не тільки на словах, а й на ділі, і на озброєнні, на натовські стандарти. Тому всіх ще раз вітаю і дуже дякую вам. І дякуємо вам за те, що захищаєте у різних ролях, так, але продовжуєте захищати нашу країну від ворога. Ну і про ворога сьогодні традиційно говоримо. От британська розвідка повідомляє про те, що російський наступ під Бахмутом в основному вдалося зупинити. Це, очевидно, завдяки нашим силам оборони, які стоять і відбивають чергові атаки ворога. Але от з боку окупантів, що в них цього разу пішло не так? Вони вже майже звітували про те, що вони взяли Бахмут, разів я не знаю, напевно, з 10. А тут 9 місяців і сповільняють темпи. Ну, дивіться, Бахмут вони обіцяли ще своїм плешивим генералам картонним взяти ще до Нового року разом з Часовим Яром. Ну, ми бачимо, що вже і на Донеччину прийшла весна, і Бахмут, і Часів Яр під нашим контролем, і все нормально. А що стосується, що пішло не так у них? Ну, вони розраховували на те, що кількістю людей, яку вони кидали кожного дня, це були тисячі і вагнерівців, і чмобіків, і інших деградантів, вони зможуть взяти наші позиції. Ми несемо втрати, але ж вони несуть, ну, просто шалені втрати. Ну, для них це нічого не означає, в принципі, скільки там людей ляже. І ніхто про це, я думаю, і не знає ніколи, тому що ця інформація, як завжди, в такій країні буде засекречена. Але для нас це важка монотонна робота, яку ми виконуємо дійсно вже більше, ніж 8 місяців. Це, ну, пробачте, але це тір. Це м'ясорубка, це величезна м'ясорубка, якою ми задіяні і перемелюємо, я думаю, основні і найкращі сили, які зараз є у ворога. Тому виконуємо свою роботу монотонно, кожен день. Всі хлопці, які в окопах, це герої, звісно. Ті, хто загинули, будуть героями завжди, і світла їм пам'ять. От. Тому, ну, важка дуже робота у хлопців. На 2023 рік, бачите, як трапилося, що ми не виховуємо дітей, не творимо щось прекрасне, а повинні вбивати двоногих людей, тому що чоловіками я їх назвати не можу, тим паче людьми. А от, пане Ярославе, про гарматне м'ясо ви заговорили, так? Тобто, що дуже багато окупантів, і Росія продовжує совєтську традицію ще, і влаштовує ось ці м'ясні штурми. А зараз у Бахмуті хто переважає, вагнерівці чи регулярні війська Росії? Чи є, можливо, така інформація у вас? Ну, дивіться, не буду розказувати, хто там переважає. Хлопцям ніколи розбиратися, де той вагнерівець, чи в полон вони здаються дуже рідко, тому що наші хлопці не стримують і, в принципі, з кожного роблять решето. От, тому ще треба розуміти, що оборона Бахмуту – це величезна кількість хлопців і підрозділів, які знаходяться навколо Бахмуту, починаючи з, ну, не буду там про Кліщіївку казати, і Курдюмівку, на жаль, ми їх трошки оставили ворогу, але всі села знаходяться з півночі, з півдня, всі ці села до сих пір ми контролюємо, і аж до дороги Бахмут Константинівка, і з іншої сторони, ви ж бачили, там і Оріхово-Василівка, і Привілля,
які зараз знаходяться у них на дорозі на Слов'янськ. Тобто, ну, на всіх цих участках, а це, я думаю, більше ніж 150 кілометрів, якщо так охопити весь спектр з півночі на південь і аж до заходу, бо вони там трошки вже зайшли практично за місце, то це дуже велика кількість підрозділів, і вони, я думаю, зараз кидають всіх. Але, я думаю, основні дійсно знаходяться в Бахмуті, в приватному секторі, які вони зі сходу, на жаль, контролюють, але у них же основна мета – дійти до центру. У них основна мета – хоча б дійти до самольотика, який на в'їзді до Бахмуту, і сфотографуватися там. Але ж там зараз сіра зона, там все під обстрілами, і це неважливо. Тому тримаємося, а хто там до нас лізе, ну, чесно кажучи, нема часу розбиратися. Які види зброї найчастіше використовують окупанти на Бахмутському напрямку? Тобто артилерія з тих відео, які ми там можемо вже показувати в нашому ефірі, ми чуємо постріли, це артилерія, ну буквально не те, що щодня, там щогодини, а то щохвилини в деякі періоди. А як щодо авіації, дронів, наприклад, чи використовують окупанти на тому напрямку також іншу зброю? Ну, ми вже давно зрозуміли, що не тільки ми вправні майстри з пілотажу мавіків і інших гражданських дронів, що й вони їх використовують. По нашим перехватам, вони не знаю, яким чином, дуже сумніваюся, що за свої гроші, як у нас це відбувається, але десь вони беруть і мавіки треті, і мавіки нічні, і дуже активно на них почали літати ще, мабуть, місяці два з тому, ну, може, і три навіть. От. Тому дошкуляють дійсно не так, може, ефективно, як наші хлопці. Чому так відбувається? Не тому, що вони, ну, не вміють цього робити, гірше літають і так далі. Тому що вони ж не борються за свою землю, вони загарбники. А навіщо їм проявляти сноровку, уміння, якісь навички, чомусь вчитися, щось тренувати, якщо вони там з-під палки це все роблять, чи роблять це за гроші. От стрілялися і пішли. Що стосується артилерії, то якщо порівнювати, я вже казав в інших ефірах, якщо порівнювати з квітнем-травнем минулого року, то це небо і земля. У них артилерія дуже сильно просіла, вона дійсно, ну, щоб глядачі розуміли, в артилерії є таке поняття, як і втомленість металу, як і якась кількість, не буду казати, яка там у різної артилерії по-різному, кількість пострілів, яка вона може зробити, а нових у них немає. Тобто вони зараз відпрацьовують на тому, що у них залишилось з тих часів, а повірте, наша РСЗО, Хаймарс і інші далекобійні системи, вони прорідили не тільки особовий склад, не тільки склади, що дуже є важливим, і логістичні шляхи, але й саму артилерію. Тобто вони зараз гатять, але вже такої навали, як це було 8-9 місяців тому, вже, звісно, немає. Підтримка зараз, ми стикнулися з тим, що досить потужно і успішно вони працюють з РПГ-СПГ, тобто підкрадаються до наших позицій, прямо в притул, там, прямо напряму починають бити, і це дуже дошкуляє піхоті, тому що ці системи, вони, ну, РПГ, відповідно, ручний гранатомет, а СПГ, станковий, його можна принести, ну, буквально там 3-4 людини, навіть його дотягнути до собою, можуть, приладнавши якісь там колеса, чи як, чи санчата, коли був сніжок трошки, і тягнути за собою. От вони це роблять, тим паче, вона б'є там практично на, ну, на ефективні відстані, тому от РПГ, СПГ, авіація дошкуляє, але, розумієте, авіація несе на собі, мабуть, якісь високоточні, на їх погляд, системи і дуже дорогі системи. Тому з таких авіація обстрілює такими системами, в основному командні пункти, як вони думають, що там знаходяться наші командні пункти, тобто заводи, школи. Ну, все, на що у них вистачає фантазії, де вони думають, чи за їхніми розвідданими знаходяться наші командири і центри прийняття рішень. Але, ну, я сам бачив і в Константинівці, і в Бахмуті, ну, влучання і в
житлові будинки, і поряд з заводами, поряд з школами, лікарнями і так далі. Тому авіація, я думаю, працює на сьогоднішній момент у них з дуже великих відстаней, можливо, навіть не перетинаючи там кордон з Краснодарського краю. Казали, що навіть скидають керовані ракети з акваторії Каспійського моря. Я, в принципі, цьому вірю. Щоб були якісь зіткнення авіації, тобто там наші штурмовики на їхні і бої в повітрі, ну, я такого давно не бачив. Чи контролюють наші хлопці повітря в районі Бахмута? Абсолютно контролюють. Був очевидцем і не раз, коли виходить між ярами на не бойове чергування, на бойову стрільбу, і наші гвинтокрили чув в небі, як наші літаки виходять практично на лінію зіткнення і працюють. Тому небо, я думаю, в районі Бахмуту і в районі прилеглих сіл повністю під контролем ЗСУ і відповідно НГУ. Це хороша новина, насправді, що окупанти тепер авіацію вільно розмахувати не можуть, як вони намагалися це робити на початку повномасштабного вторгнення. І насамкінець, пане Ярославе, у мене є до вас таке, знаєте, трохи філософське питання, я б його так охарактеризувала. От окупанти на своєму пропагандистському телебаченні, вони останнім часом дуже часто розповідають про український контрнаступ. Нещодавно про це балакав і ватажок терористичного групування «Вагнер» Пригожин. Він десь там карти якісь, як казав колись Лукашенко, я вам карти принес, десь щось показував, розповідав про напад на Бєлгород, ну таке вони теж люблять. Чи означає це, що окупанти справді бояться українського потенційного контрнаступу, чи вони таким чином намагаються більше мобілізувати росіян? От як гадаєте ви? Ну, я думаю, не тільки бояться, а ще й попереджають, я думаю, своє керівництво, що ми же говорили, що буде нападення. Я думаю, вони розуміють, що ті танки, ті РСЗО і літаки, і гвинтокрили, які нам зараз вже передали і передають дуже активно, вони призначені не для того, щоб вести захисні дії, а вже для того, щоб вести атакуючі дії. І дійсно, наше суспільство, і наші хлопці, і особисто я, і всі ми вже не тільки готові, а вже очікуємо той наступ, який приведе до того, що вони будуть дуже активно тікати. А Пригожин зі своєї сторони, він попереджає, що може бути неуспіх, тобто якимось чином себе захищає всю свою бандитську групіровку. Тобто він вже сказав, що снарядів нам не дають, що у нас озброєння нам не дають. Тобто у нього голод в озброєнні і в боєкомплекті. Тут він каже, що буде контрнаступ і треба до нього готуватися. А коли буде контрнаступ, можливо, він ще відчуває, що у нього і сил не вистачить його зупинити, і що всі побіжуть. То він скаже, що ну я ж попереджав, треба було давати нам то, і треба було готуватися до цього. Ми не підготувалися, відповідно, і результати. Тому, я думаю, треба дуже уважно слухати, що вони там розповідають. І мені здається, що у них і хочеться цього, що у них вже остались, ну, просто залишки дійсно боєздатних бригад. А можливо, і єдині боєздатні бригади і полки, які зараз атакують Бахмут. І більше нічого нема. Якщо на Бахмуті ми в якийсь момент підемо в контратаку, і вони там побіжуть, то просто прориви будуть скрізь. І на Запорізькому напрямку, і Каховка посипеться, і Луганський напрямок, і все інше, де вони ще тримаються, а ми відпочиваємо і готуємося до контрнаступу.